Квітковий принт не виходить із моди. Він надає луку кожної дівчини ніжності та романтичності. Квіти сьогодні можуть прикрашати не тільки сукні, а й спідниці, штани або аксесуари. Ми розповімо, як носити квітковий принт влітку 2023 року. Якщо ви не хочете перенаситити свій лук, правильно підбирайте речі з принтами. Ви можете вибрати верх з квітковими мотивами та поєднати його з однотонним низом або навпаки. При цьому квіти можуть бути ледь помітними, щоб лук виглядав стильно та елегантно. Влітку 2023 року в моді будуть вбрання з масивним квітковим принтом. Це малюнки найрізноманітніших кольорів, які привертають увагу своєю яскравістю та об'ємністю. Такі сукні або костюми краще носити з простими аксесуарами, щоб не перенаситити лук. Цього сезону дизайнери також роблять ставку на одяг у дрібному квітковому принті. Такі флористичні мотиви прикрашають сукні, сарафани, штани, спідниці та блузки. Доповніть свій лук однотонними аксесуарами. Поєднання різних квіткових орнаментів. Такий модний прийом буде актуальним у літньому луці. Його використовують багато дизайнерів для створення оригінального вбрання для своїх колекцій. Наприклад, на сукні можуть поєднуватися великі екстравагантні та дрібні польові квіти. У багатьох колекціях дизайнерів можна побачити вбрання, які ніби розписані художниками. Квіткові зображення нагадують акварельний живопис, при цьому вони можуть бути сюрреалістичними, абстрактними або більш реалістичними. Якщо ви хочете виділитися в спекотний сезон, зверніть увагу на вбрання з тропічними візерунками. Дизайнери наносять на одяг листя джунглів, рясно прикрашаючи ним все вбрання. При цьому актуальними будуть сукні, спідниці, костюми та навіть брюки прямого крою. Цього сезону трендовими стають об'ємні квіти, які виглядають як аплікації. Наприклад, бренд Lowe на своєму показі показав сукні та костюми з величезною квіткою антуріум. Відтоді модниці підхопили такий тренд і з задоволенням носять сукні з квітковими аплікаціями. Вони можуть бути невеликими або досить масивними. Ви можете розбавити свій однотонний лук взуттям з квітковими мотивами. Наприклад, вони можуть бути на підошві або лямках. Також гарний вигляд мають босоніжки, прикрашені великими квітами. Квітковий принт можна носити на аксесуарах. Доповнюйте свої літні луки сережками у формі квіток або листя, каблучками, підвісками. Також у тренді в новому сезоні сумки з квітами. Подіуми цього сезону переповнені різноманітністю квіткових принтів, послідовно перетворюючи їх на символ літнього гардероба сучасних модниць.